купувати чи не купувати? І якщо так, який спосіб вибрати бажаний товар, щоб у підсумку не залишитись біля розбитого корита? Чи захищає у такій ситуації покупця закон України про захист прав споживачів? Відповідь уже за мить. Вересня я купила соковитискач в магазині «Комфі», це на Курчатова. Ціна там була лише 999 гривень. От, а я перед тим була в трьох магазинах, і там була дорожча ціна на такий самий соковитискач. Ну, думаю, магазин за містом, може через це дешевше. Пані Ольга спокусилася низькою вартістю товару та можливістю придбати його в кредит. Тому, довго не роздумуючи, прийняла рішення. Купила в кредит, кредит оформляли десь годину чи більше, було дурно від того повітря, не мала де себе подіти, ну, поводилися вічливо, все оформили. І до 999, як я знала, ціна цього соковитискача, то наступна сума в 500 гривень. Це були гарантії за на другий, третій рік. Через півтора дня стала робити сік, через 10 хвилин соковитискач заглох, була сусідка, свідок цієї ситуації. Тоді вночі не сплю, думаю, може не працює розетка. І так провіряю, і знову розкладаю, і складаю, чому він не працює. На ранок везу соковитискач в магазин. В магазині соковитискач запрацював. Відповідно, панянці відмовили в обміні та поверненні товару. Причиною повернення товару може бути насамперед те, що для людини він не підійшов по кольору, по фасону, по розміру. Але є такі маленькі але. Людина не повинна користуватися цим товаром. Вона може повернути його на протязі 14 днів з дня купівлі, коли вона приходить додому, ознайомлюється з всіма супровідними документами, з паспортом, з гарантійним талоном, тобто всі документи, які надаються до товару. І якщо людині він по деяким таким критеріям не підходить, тоді людина на протязі 14 днів його повертає, міняє або повертає за нього кошти. На третій раз знову заглох соковитискач, знову повезла в магазин. Написала заяву, мені телефонують, згодом заберіть соковитискач, я кажу, не заберу. Написала чому, потім приходить офіційний лист, заберіть соковитискач, я знову ж таки кажу, не заберу. Бо навіть якщо він вже і працює, я йому не довіряю, він в мене в будь-який момент може заглохнути. Якщо він в мене заглохнув через 10 хвилин роботи. Якщо він перед роботою, я не могла його запустити, і тому вам возила в магазин. Плюс кількість соку, який я получаю, кількість піни, яка там є, то я не хочу такого соку витискачати. Під час спроб повернути товар споживачка аргументувала свою відмову тим, що хоч і техніка працювала, та соку практично не витискала. Коли була мова про обмін, то обмін тільки, якщо товаром не користувалися. Наприклад, не сподобався колір. Наприклад, вам подарували річ, а вам вона чимось не підходить по зовнішнім ознакам. Річчю не користувались, не розпаковували. А як же можна знати про цю річ щось, якщо нею не користувалися? От я покористувала і зробила висновок, що мені такий соковитискач не підходить по кільком причинам. На думку потерпілої, ситуація, в яку вона потрапила, є яскравим прикладом того, що закон про захист прав споживачів, якщо й захищає права, то лише тих, хто продає, і аж ніяк не тих, хто купує. Тобто, у випадку виникнення конфлікту між магазином та покупцем, для останнього закон ускладнює процес відстоювання власних прав. Не спрощує, можливо, ускладнює. Також, щоб довести, що цей товар є саме неякісним, людині повинна звернутися до підприємця, так само або до магазину, з письмовою заявою про проведення експертизи на встановлення якості даного товару. Після проведення експертизи, яка має бути проведена підприємцем на протязі 3 днів, встановлюється, чи даний товар є бракований, чи він все ж таки є якісним. Якщо там не встановлено браку, тобто, можливо, там якась розетка несправна, теж таки може бути, може щось там з проводкою людини, то тоді все ж таки тільки гарантійний ремонт.
Повернути чи обміняти товар без висновку сервісного центру практично неможливо. Отож, якщо придбаний вами товар технічно несправний, та цей недолік помітно лише в ході його експлуатації, то для того, щоб його обміняти і не витрачати ні нервів, ні часу, простіше сказати продавцеві, що вам не подобається колір чи дизайн. Якби героїня програми про це знала, то, можливо, так і зробила б. А так, здала соковитискач і чекала повернення коштів, які їй магазин і не думав віддавати, оскільки у них своя, інша правда. Техніка була у використанні, а техніка, яка використовувалася, обміну і поверненню якби не підлягає. Тому що є закон України, згідно якого ми стараємося працювати, бути лояльними до покупців. Звичайно, магазин «Конфі» є клієнтоорієнтований, завжди стараємося допомогти, але є ситуації, в якій допомогти ми не можемо, з-за того, що техніка явно була в використанні, є сліди цього використання. Для цього є авторизовані сервісні центри, які дають акти заключення з мокрою підпечаткою. Тобто це є документ. І від сервісного центру був наданий такий документ, де було вказано те, що техніка в належному стані. Люди різні, розумієте, я не можу говорити, хтось хороший, хтось поганий. Магазин для того і існують в магазині такі певні посади, як сервіс-менеджери, там керівники магазинів і так далі. В кожного споживача свій характер, в кожного своя думка, розумієте? Приходять в магазин з зверненнями, з скаргами. Ми стараємося в межах закону це все вирішувати. Стараємося, щоб споживач пішов з магазину задоволений. В принципі, бути лояльним до всіх покупців, які звертаються в даний магазин. У сервісному центрі встановили, що в товарі відсутній брак. Та попри це пані Ольга соковитискач не забрала. Я залишила його не принципово, а тому, що ця річ мені не потрібна. Я такого соковитискача не хочу. У мене немає лишніх товарів вдома. Нащо мені річ, яка би просто болталася. Покупець чекала, що керівництво магазину піде їй на уступки. Та не дочекавшись, отримала повідомлення з банку, що потрібно продовжувати сплачувати кредит. Мені прийшла через місяць смс-ка про те, щоб я платила кредит. Я приїхала в магазин, знову ж таки сказала, що я товар не заберу, і підійшла до працівника банку. Працівник банку мені сказав, заплатіть 37 гривень до з'ясування вашого питання, бо вам будуть нараховані штрафні санкції. Одна мова, значить, заплатіть кредит. Я розказую п'ятий раз одну і ту саму ситуацію, неначе це записана мова. Як куплено, як написана заява, чим не підійшло, скільки раз підходила до представника банку, що представник банку сказав, на наступний день такі самі питання заплатіть кредит, то саме розповідаю, і так раз за разом. Я в результаті виплачую, довиплачую, але що грошей вже немає. Кредит закрили. Кредит закритий. І разом з тими штрафними санкціями 400 плюс 15. Незалежно. Незалежно від того, тут, в принципі, також залежить трішки від термінів. Якщо в людини щось стається з товаром, навіть в ході якоїсь експлуатації, наприклад, 14 днів, людина може себе перестрахувати, розірвати договір з банком, тому що так само є 14 днів розірвання договору. Тобто вже кошти і кредит не нараховуються. Але банк в даній ситуації є третьою особою. Людина все ж таки має відносини з магазином і той, хто продав йому цей товар. Тобто банк лише надає кошти. Якби наші люди би знали, що товари, тому я і захотіла звернутися на телебачення, якщо є ще такі, як я, лохи, получається, перепрошую, то щоб люди знали, що вам не поміняють, що побутова техніка, хто на неї розраховує, що він буде мати чудо, як написано на всіх там рекламах, як говориться по телебаченню в рекламних тих блоках, що чуда не буде. Це один лохотрон. Я слово лохотрон сказала там не менше 100 раз. І після тої купівлі, коли здавали, після тої ціни, яку вони, по суті, в магазині представили без ПДВ, я купилась на тому, що це на 200 гривень дешевше.
Наша історія – це яскравий приклад того, що перш ніж зробити покупку, потрібно зважувати всім за та проти. І добре вичитувати положення закону. Адже не у всіх випадках він може захистити ваші права.